Нервів вже не вистачає на все це. Це треба було так і закрити цю нещасну булочку. З вашого дозволу, тому що не маю часу на все. Буду на blueberry bagel мазати strawberry cream cheese. Поки ви зберетесь там трошки до етеру. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати те, що колись буде політичною платформою нової організації, принципово, організації українських націоналістів. Але не плутатись з славетною ОУН, тому що ОУН своє зробила, ОУН пішла в історію. Тепер нас, нащадків того часу, чи тепер наша справа, те, що заклав ОУН, довести до кінця. Коли я вивчаю історію ОУН, перше, чому я дивуюсь, і я ділюсь з близькими мені людьми, і вони це підтверджують, з людьми, з українцями, якими були освіченими люди, які керували ОУН. Коли я почав читати документи ЦРУ, і побачив там перший уряд, який вони створили в 41-му році. Там їх майже всіх німців в концтабори запроторили. І все таке інше. Доктори, доктор, професор, професор, полковник, генерал, генерал, полковник, доктор, професор. Розумієте? Так чим відрізняється справжній сучасний український націоналізм від того двіжняка, який зараз відбувається, і результатом котрого є те, про що писав французький граф ще в 17 сторіччі, коли він описував Російську імперію. Він писав про те, що ці люди витрачають стільки енергії, стільки зусиль, і стільки це коштує жертв на сміхотворний результат. Так от, скажіть мені, будь ласка, всі ці жертви, всі ці зусилля, вся ця самовідданість, ви не знаходите результат сміхотворним на сьогоднішній день? Тільки не треба мені розказувати, яка стала могутня армія, економіка і як покращилось життя людей. Це залиште пану Гройсману там та іншим. Цим піздоболом, я вибачаюсь. Давайте мені, я спробую пояснити вам, що таке справжній націоналізм. Справжній націоналізм. До цього висновку, причому, дійшли ОУНовці в 43-му році, бо до 43-го року, до 41-го року, великий вплив на ОУН, величезний вплив мала саме західна фракція, Західної України. Західна Україна була більш ідейною. Представники Західної України, вони були більш ідейні. У них була ідея на першому місці, а все інше, якби, не мало значення. Коли настав момент, що треба мобілізуватися до боротьби, сталося так, що однієї ідеї недостатньо. Люди зі Сходу і Центральної України, як я вже казав в своїх лекціях, вони почали питати, зачекайте, який буде соціальний лад, а який буде економічний лад? Що ми розбудовуємо? Просто самостійно, соборно, ну це трошки тим людям виявилося недостатньо, чого було досить достатньо людям з Заходу. Знову повторюю, це взагалом, да, були люди, які питання ці із Заходу, із Сходу, і де завгодно запитували. Коли почуєш, що кажуть лідери національного руху в Україні, да, вже не кажучи про, коли вони потрапляють в лапи такого досвідченого журналіста, як Роман Скрипін, да, то там просто він анатомічно розбирає такого лідера і дивишся і не розумієш взагалі, як ця людина, ну, про що вона думає. Як цій людині пояснити, що вже не 18 сторіччя, що вже 21 сторіччя на дворі. О. Чим відрізняється справжній націоналізм? Справжній націоналізм, справжній український націоналіст, він піклується про добро для усієї української нації.
в українську націю, для тих, хто тупить, хто не читав Майн Кампф, хто не вивчав 13-річну історію Третього Рейху, я поясню. Нація українська – це люди об'єднані любов'ю до культури, мови, традицій різної національності ці люди. Хто це не розуміє? І український націоналіст насамперед думає про те, що надасть найвеличезнішу користь для усієї нації, а не власних там якихось поглядів, які можуть бути помилковими. Я поясню різницю між візантійсько-більшовицьким кугутом і справжнім націоналістом. Справжній націоналіст, коли він бачить, що у владі присутні українці, росіяни та євреї, які призвели до я не знаю, до якого вже падіння на дно економіки, соціального життя, рівня соціального життя, етичних норм, захисту державних кордонів, державної території цих людей, і з'являється грузин, який каже, я знаю, як це зробити, ось як ми це зробимо, ось що я вже зробив, і показує пальцем. І цей націоналіст цього грузина не підтримує лише тому, що в нього національність грузин, то це не націоналіст український, це опудало огородне, яке на себе вдягло шеврони, я за свої слова відповідаю. Він не думає про користь для нації. Він не розуміє, що такого, наприклад, менеджера і Саакашвілі, це просто приклад я привожу. Бо таких випадків їх сотні тисяч людей, які намагаються щось робити, незалежно від їх національності. І українці, і інші. Знаходяться люди, які знаходять якесь незрозуміле пояснення, чому українська нація не може використати таланти та можливості цієї людини на свою користь. Ці люди не є націоналістами, вони є псевдонаціоналістами. Вони просто влаштовують якийсь движняк, вони просто влаштовують якісь справжні римські маскаради, описані ще у Олександра Дюма. І більш нічого. Користі нації української від них ніякої немає. І кричати «Слава Україні!», «Герої не вмирають!» і там робити такі серйозні обличчя і ходити з прапорами – цього недостатньо. Знаєте чому? Тому що останній бомж в Україні є представником української нації. І це задача національного українського націоналіста – попіклуватися про те, щоб йому заздрили російські бомжі, наприклад. Щоб він є українським бомжем. Зрозуміло? Це дуже все просто. Для цих панів, які вчепилися в якийсь там, повибирали в Вікіпедії якісь там собі абсолютні якісь там, вони ввели це в ранг абсолютизму. Якісь там як козацькі чайки бороздили Чорне море, да? Конституції Пилипа Орлика, і що ми найкращі, і ми всю Європу, там, і все. Залиште це росіянам, будь ласка. Тобто людям, у яких комплекс меншовартності, він в масовому психозному стані знаходиться постійно багато віків навіть. Бо якщо читати людей 17-го сторіччя, то я бачу, що з 17-го по 21-е багато там не змінилося в тих містках. І бути українським націоналістом – це насамперед відрізнятися від цих людей зі Сходу. Це є український націоналіст. Український націоналіст – це чесна людина, а не брехун. Бо коли він бреше чужим, це одне. А коли він бреше сам собі і своєму суспільству, то цим він робить шкоду своєму суспільству. Коли він починає розказувати, які ми крути, і ми самі найкрутіші у світі, цим він збиває ту нульову точку, з якої треба робити підйом нації. Я хочу пояснити цим пановам та пані, які притримуються цієї думки, що ми будуємо не хуторок і не заможнє село.
і хлопці, які будуть приходити з іншого села, що ми їх будемо бити. Ні. Ми будуємо сучасну, могутню державу свободних людей. Це і є національна ідея держави Україна, якщо це хтось не розуміє. Це є права ідеологія, а не ліва. І просто назвати себе ультраправими, тому що ви побігли і побили чиїсь шибки віконні, то ви ще не ультраправі. А при цьому кричати, що ми повинні все в державний фонд забрати, все майно, да? І приватна власність, то така умовна фігня. Якщо треба, то заберемо і те. То це ви комуняки самі справжні, якщо ви не розумієте. Комуна, да? Коли ви бігаєте і кричите про територіальні громади, і при цьому кажете, що все треба забрати, щоб воно належало територіальним громадам, то ви комуняки, ви комуну створюєте. Комуни створювались по всьому світу багато разів вже. До яких наслідків це привозить? Вже все це продемонстровано мільйони раз. Но знаходяться люди, яким цього замало, і вони починають всіх вести знову на ці ж самі граблі. І таких прикладів мільйон. Мільйон. Я вам повторюю. Те, чим займаюся я, те, в що вірять і повірять в майбутньому багато людей, це є справжня націоналістична українська права ідеологія, яка фундація якої насамперед на тому, що це є приватна власність, це є свобода окремо взятого громадянина, це є заможність окремо взятого громадянина, з котрого складеться заможність цієї країни і країна свободних людей. І держава повинна бути лише модератором. Втручатися лише в крайніх випадках, коли одна людина або група людей починає обрізати свободу та право на досягнення щастя інших людей. От і все, що повинна робити держава. Треба навчатися, треба відкривати очі та вуха, треба навчитися слухати інших людей. Особливо, наголошую, коли ці люди бачили щось таке, чого ви не бачили. Бо якщо б ви ніколи не подорожували, окрім того, що два рази з'їздили в Турцію на All Inclusive, це не робить вас експертом міжнародної політики. Якщо ви прочитали новини про Вірменію два дні тому, це не робить вас експертом по вірменському питанню. І що вони здобули, і що з цього буде, і все таке інше. Не треба українському націоналісту сидіти і прогнозувати. Український націоналіст, знаєте чому? Тому що українського націоналіста на це немає часу. Український націоналіст зайнятий зараз трагічним і катастрофічним станом своєї власної країни. Ось чому українського націоналіста немає часу обговорювати, вже не кажучи і кидатися лайном, в сторону вірмен. І з цим всім кугутством, всім цим хуторянством, всім цим невиглаством, цією візантійщиною і цією боротьбою, хто круче, хто більш правильний революціонер, хто більш правильний націоналіст і все таке інше, з цим повинно бути закінчено в організації, яка займається справою, а не просто прожили незрозуміло як, і все це залишили своїм дітям. А тепер ви займаєтеся, бо в нас вже сил нема. Ми вже стільки там про вірмен, та поки ми всі новини про Росію не подивимося, як деякі там, я вибачаюсь, спікери свободи, дивляться стрічку в Фейсбуці, кожний другий пост про Росію. Ви що, що з вами? Та які ви націоналісти? Ви просто бабі базарні, які з плітки перемивають. Багато хотів сказати чого, не знаю, не підготувався. Та ще такий трошки, треба, мабуть, це сніданку, щоб заспокоїтися. Але я думаю, що моя ідея зрозуміла. Український націоналіст – це Україна понад усе. Україна, її інтереси державні, інтереси нації. Українська нація – це совокупність людей різних бекграундів, в тому числі і етнічних, в яких в серці на першому місці стоїть повага та любов до української культури, мови, традицій,
героїчної історії боротьби цього народу, і честь і хвала українській титульній національності, не нації, національності, яка це донесла до 21-го сторіччя, незважаючи на все гноблення і знущання. Це дуже миролюбиві, терплячі люди, бо такого терпіння, як у українців, більш ніде нема. Але може в цей етнос треба додати людей з більш гарячішою навіть кров'ю іноді, тому що що занадто, то не здраво. Занадто терплячки, може, теж ненормально. І всі ці процеси, якщо вони збалансовані, а збалансованість їх забезпечується насамперед правдивістю, істиною, вони всі приводять до позитивних результатів. А просто закритися в своєму якомусь секту, створити, назвати її націоналістичною, повдягати її ті страшні там шевроні та прапори, і при цьому слідувати лише тому, чого ви вмієте, а навчила вас радянська і пострадянська школа, лише лівацтву, і більш нічого ви іншого не знаєте. Ви не знаєте, як функціонують країни західної демократії. Ви лише читаєте, 90% з вас іноземної мови не знає. Що ви можете знати? Ви читаєте те, що вам хтось розжував і поклав по-своєму. Такий же хуторянин, як і ви. І з цього ви вже будуєте цілі теорії порятунку нації, а деякі навіть всього Всесвіту, да? Всього глобального світу. Ви розказуєте про те, як гниє Європа. Ви розказуєте про те, як ось наслідки мультикультурності, коли в Канаді якийсь урод бере автівку, да, і врізається в натовп людей. Ви кажете, оце наслідки мультикультурності. То їм ще дуже багато врізатися в людей, поки вони нас догонять ту цифру, яку ви втратили під час Голодомору. А коли зачищали УПА, то загинуло 400 тисяч бійців УПА в цій боротьбі, і півмільйону людей було на смерть, або вбито, або відправлено на смерть в радянські концтабори. Ми розмовляємо про мільйон українців. Мільйон українців. А ви починаєте, о, он, мультикультурність яка, да, там 13 вбили. Та вам ще дуже далеко до цього. І давайте про ці проблеми Європи не загострювати наше питання, тому що у нас немає європейської пенсії навіть. У нас немає європейських шляхів, у нас немає європейського водія автобусу. У нас сидить незрозуміло там хто, хто зараз поїде, і незрозуміло, чи ці люди взагалі туди доїдуть, який висаджує ветеранів війни на півдорозі, або 14-літнього підлітка, тому що йому здалося, що він не заплатив за проїзд. Відношення одне до одного, лікарів, водіїв, всіх інших, одне до одного, все це дуже-дуже далеко до Європи, вже не кажучи про американські країни, такі як Сполучені Штати або Канада. Країни розбудовані на фундаціях націоналізму, здорового, сучасного націоналізму, свободних людей, а не рабів, які кричать про те, що давайте нас знов кайдани, зате заради ідеї націоналізму, давайте все державі, воно хай держава. Повторю, український націоналізм – це чесність, це повага одне до одного. Це ми не з'ясовуємо між собою відносини, тому що це все одно, що пісок сипати з маслом у двигун внутрішнього згорання. Націоналіст думає про свою країну, про свою організацію, про весь колектив, про співпрацю своєї організації з іншими організаціями, які мають ту ж саму мету, незважаючи на різні погляди у деяких другорядних, наголошую, питаннях. Бо першорядне питання – позбавити себе від групи крадіїв, які є інтернаціональною групою, вони не є національністю. Помиляються ті, хто кричать про єврейське там іго, що воно євреї захопили. Ні, це мультінаціональна група власних зрадників та чужинців, які повністю це взяли під себе і за допомогою силових та юридичних засобів утримують своє правління
над вами. Це феодальна країна з феодальними відносинами, з феодальними засобами існування. І вона, тому що феодальщина вже давним-давно пішла в історію, будь-де по світу, будь-де. Це одне з останніх міст. І вона іде мирати на кладовище, ця країна, бо ці люди не можуть зупинитися. В цих людей немає ані рівня розвитку розумового, ані здорового глузду, щоб зупинитися і зупинити цей процес. Вони будуть грабувати до останнього. Українські націоналісти повинні насамперед сфокусуватися на перемозі над цим монстром, над цим звірем. З перемоги над цим звірем виходить все інше. Виходить заможність, виходить стабільність, виходить мирне існування без кровопролиття. Від цього вийде могутня економіка, могутня армія. А коли буде могутня армія, снаряди перестануть літати. А на дітей вони водять школи під обстрілами. Це якими треба бути дегенератами, щоб свої власні маленькі ці лічинки, мурашки, лічинки ці біжуть, ховають, а вони йдуть і дітей, бо їм же в школу треба йти, то вони їх під снарядами водять. Це нормальні люди? Ні, це російська провінція за своєю розумовою здібностями. У націоналіста Україна понад усе. І націоналіст прекрасно розуміє, що таке націоналізм, а що таке нацизм. Бо багато переплутали. У мене все. Дякую за увагу.